Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І сьогодні ми з вами знову розпаковуємо пакуночок. Я знаю, що там, і це, до речі, новинка до книжкового арсеналу. Прислало мені її видавництво Discursus. І зараз ми беремо ножиці, які вже живуть в мене на полицях. Тут мало скотчу, я перевірила, щоб не було як минулого разу. І відкриваємо. Тут багато паперчику, який булькає, лопає. Я його, до речі, зберігаю, поки весь не полопаю. Дуже класний антистрес. Насправді, в мене він навіть на роботі живе, тому що я дуже часто пакуночки якраз на роботу отримую. І навіть нову пошту біля роботи обрала. І дивіться, до речі, вже вдруге мені Discursus присилає так гарно в крафтовий папір загорнуту книгу. Першою це була «Квартира київських гріхів» Маргарити Сурженко, я вам залишу посилання на огляд. І зараз ми розпаковуємо ми цей чудовий папірчик. До речі, я вам ще дещо розкажу, крім того, що мені прийшла така чудова книга. Це Поліна Кулакова «Корсо», до речі, 16+, наскільки я зрозуміла, буде доволі захоплюючий роман і несподіваний. Бачите, тут вона ще взагалі пахне, тому що вона тільки вийшла. Головну героїню зватимуть Єва. Книгу я дійсно бачу взагалі вперше, тому що, мені здається, був тільки передпродаж, її навіть ще в продажі не було. Тому я обов'язково прочитаю, розкажу вам про це. Більше того, незабаром у Луцьку буде презентація, тому всі мої друзі з Луцька слідкуйте за новинами в Фейсбуці та Інстаграмі, можливо, щось цікаве, крім презентації, буде. Дякую видавництву, будемо читати, розповідати. Крім того, я хочу поділитися з вами новиною саме про книжковий арсенал, який відбудеться з 17 по 21 травня у Києві. Я думаю, багато шанувальників літератури знає, що це таке. Фактично, форум видавців і книжковий арсенал – це дві найбільші літературні події року. І цьогоріч ми, тобто буктюбери, вирішили зробити перший офіційний наш з'їзд. Неофіційно зустрічалися на форумі, нас тоді було дуже мало. За цих півроку, напевне, наші лави поповнилися дуже хорошими дівчатами і хлопцями, які теж розповідають про книги, які люблять літературу і хочуть ділитися про неї враженнями. І ось 20 числа з 12 години по 13:30 ми всі разом, хто доїде, будемо з вами спілкуватися. Це буде друга кінозала, тому шукайте нас в програмі, обов'язково приходьте, ставте свої запитання. До речі, якщо хочете, залиште в коментарях під відео ваші питання, можливо, вас не буде, а вас щось дуже-дуже цікавить, тому що насправді ми досі дискутуємо, про що ж ми будемо говорити на цьому з'їзді. І крім того, ми створили спільноти у Фейсбуці, я теж залишаю вам посилання, додавайтеся, там є всі україномовні книжкові блогери, додаємо різні наші нові відео, якісь новинки видавництв, спілкуємося, даємо поради, що почитати, наприклад, коли ви багато перенавантажені складною літературою, і взагалі такий це наш комунікативний майданчик між собою і з вами. Тому все у боксі. Я наразі іду читати «Корсо». Тому що дійсно дуже її чекала і мені вже не терпиться дізнатися все-таки про що цей роман, до того ж наш український, і буду рада всіх бачити на книжковому арсеналі, тому якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої запитання в коментарях і до наступних зустрічей. Бувайте!